Ситуація з дотриманням норм і правил роботи у червоній карантинній зоні покращилась у порівнянні з попередніми перевірками, кажуть учасники рейду в центрально-міському районі. Грубих порушень спеціалісти не знайшли. У торговельних залах є розмітка дистанціювання відвідувачів, дезінфікуючі рідини та контейнери для використаних засобів індивідуального захисту. Ведуть у цих магазинах журнали прибирань і дезінфекції приміщень та термометрії. Усі працівники, до яких звертались учасники рейду, надали свої ковід-сертифікати. Дехто невдоволено реагував на чергову перевірку. Та більшість, навпаки, демонструвала свою відповідальність і розуміння необхідності такої профілактики. Є така от кварцева лампа. Я періодично собі кварцую роздівалочки. Вони розуміють, що це для їхнього здоров'я. Так що, якщо спрашиваєш, вони показують сертифікат. Дуже довольні, коли бачать, що кварцуються роздівалочки. Там, де замість контейнера для масок було встановлене відкрите відерце, що аж ніяк не вбереже від потрапляння вірусів у приміщення, власники отримали зауваження. Урна повинна бути обов'язково з кришкою. В цій урні має бути одноразовий пакет. Содержимое в конце рабочего дня – это выкрасные маски, там, перчатки. То есть то, на чем может находиться коронавирус. Обрабатывается каким-то дезинфицирующим средством, завязывается, только после этого утилизацию направляется. В основном все дотримуются. Есть винятки, есть такие, как, такие громадяни, которые не идут на контакт с нами. Але в основному ми проводимо профілактичні бесіди в основному щодо недопущення карантинних обмежень, і вони їх виконують. Пройшов перевірку без нарікань із боку фахівців і один з ресторанів на проспекті Поштовому. У продуктових магазинах покупців за день буває набагато більше, а відтак і порушень більше. По торговому залу ходять без масок, або маски закривають тільки рот. Ми бачили, що часть сотрудників, які на касі працюють, теж у них маска не закривала нос. А нос – це є іменно входними воротами для возбудителя коронавірусної інфекції. Тобто є іменно такі моменти, над якими треба працювати. Поліція склала протокол про порушення карантинних норм в одному з магазинів торговельного комплексу. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Олексій Правицький. Цей день.